Більш ніж 400 життів. Саме стільки людей врятував Кам'янський підрозділ ДСНС за минулий рік. Надзвичайники були на викликах понад 2500 разів. Крім того, виїжджали на розмінування та піротехнічні роботи у прифронтові регіони. За відмінну роботу рятувальникам подякував міський голова Андрій Білоусов. Ми всі розуміємо, наскільки важлива і небезпечна ваша робота, наскільки вона необхідна для мешканців нашого міста і нашого району. Ви постійно стикаєтесь з небезпекою, постійно ризикуєте своїм життям. Ми завжди підтримували разом з нашим депутатським корпусом, будемо підтримувати наших рятівників, покращувати ваш матеріальний стан. Очільник Кам'янського додав, торік місто виділило 1 000 000 гривень на покращення умов роботи ДСНСників. Цим коштом придбали одяг, а ще розпочали ремонт у вартівнях, диспетчерських, їдальнях і навчальних класах. Це є суттєвою допомогою для нас. Ми щорічно отримуємо такі субвенції. Така підтримка нам дозволяє закупляти як і форміний одяг, будівельні матеріали, обмундирування, пожежно-технічне обладнання. Підгукується влада, депутатський корпус. За це особливо дякуємо.